Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. Сьогодні у нас 14 грудня, туман, гарячно. І я знову на ринку Великі Копані, Нежданна Христовщина. І попав на таку редиску. І асорті таке, і така гарна. Ну, це в пучках 10 гривень. Такий салат 40, такий салат 50 гривень. Понял. І 10 гривень така пекіночка. Петрушечка така 45. Корінь пастернака. І петрушки теж 30, ясно. А брокколі що хочете? 17. І товару багато. Бачите? Товару дуже багато. Капусту везуть, бачу. В мішках молоденька. Така пекіночка 10 гривень. Зрозумів. І дивіться, є цвітна. Ну, біла, красива, дуже красива. 6 гривень. Вчора фура приймала 2 гривня. І то вибирала, щоб була отака красива. Бачите, вже з п'ятнами не брали. Хоч раніше брали з п'ятнами. Така брокколі 20 гривень. І капуста пізня 10 гривень. І така амфора. 20 гривень. Бачите, яка красавиця. Савойка 10 і голубцятка теж 10 гривень. 12, кажуть, вже сьогодні дайкон. 12 забрати. Така по 8 маленька поїхала. І за молоду 10 гривень. І така красавиця у нас 12 гривень. Є більш до сиреню, а тут взагалі красавиця. Ну, і щоб знали, що лінія ще стоїть. Є все. Ціни ті самі? А помідор по чому? Помідор 200 гривень, так повідомо. Я на лоб, чим, чи є? Ну, все. Все є. Кому горячок, дуже солодкий. На об'єм. Так, 12, і на об'єм може дешевше піде. Є капуста 9 гривень. І редиска в пучках 10 гривень. Редисочка така крупненька, 14 гривень. Додають помало. І покажу ряд, що багато, кажу, капусти. Капусти різної багато в нас. Це передають морози. Дощі, і люди стараються вирізати, щоб не пропала. Дуже гарна, помита дуже добре. 13 забрати, таку хочуть. Бачите, дуже красиво. Це балаган. І таке романеску 25 гривень. І за таку гарну хочуть 6. Бачите, красива біла. Добра капуста. Люди виростили, а ціни зараз немає. І стебло такі по 18. Сельдерея стебло. І каже, дітки, 10 гривень. Ясно. По 18, кажуть, помідорчик. І така слов'яночка 5,50. Красива, суха. І трохи менше. Редька дайкон 8 гривень. І така по 10. Красива. Капуста залежить від якості, звичайно. Бачите, красива. Центаріон. Це коронет. Коронет. Бачите, сорт похожий до центаріона. І ще є зелені такі. 7 гривень. Пекінка 10. Такі ще є. Гарбуз маленький по 5 гривень. І брокколі. Цвітна. Брокколі по чому ж? 15 гривень. Це стільки кажуть, скільки хочуть. І зелень цибулі. 100 гривень.
Тут я теж стартую. А так 90 по 85, каже, здає. Ну, звичайно, якість. Треба якість. І петрушка 40 гривень. Кому треба. Центральний ряд. Гляньте, яка гарненька. По 15 додадуть. Ну, красива. Дуже красива. І по 7 хочуть таку цвітну. Торгуватися можна. Маргаланку, яку кажуть, що б, я не знаю, на базарі не знайшла це. Маргаланка 6 така, кажуть. Да, ну, бо картопля 4,50. Угу. Це перша ця посадка, так? Да? Так. Да. Ну, я 100. Рукула 100. А шпінат? 60. 50 гривень. Я вибрала, блін, і де так написано? Такі ще зелені, свіженькі. Оце менше? Да. Як називається? А ви скажіть, як називається? Монголь і Мінзона. Монголь і Мінзона, поняв? Салати по 100, так? Це так, 100 гривень кілограм. Поняв, це салат? 50. 50, а такі? 50. А мікс? А мікс 25, 120 грам і 250, 45. Ясно. Такий теж салат. Думав, то бурачиня. Гречка з буряка, ні, це салат. І брусельська є по 60 гривень така. Хлопців є отакі длінненькі. Якщо на то нас, по 9 гривень. Дельфін, шарлот, як там ще називають. Отакі. Ну, сухенька, хороша. Цибуля. Такий бурячок по 10 гривень. Ромашка, гарбуз 4 гривні, кашовий. Така морковка 8 гривень. І редька всередині червона 9, і менша 5. І така ще редька 11 гривень. Чорна редька 4. А червона всередині? 8. І на ряду можна купити горіха. 25 за кілограм. А морква гарна? А гарна морква? 7. 7 є. І можна на перо взяти таку по 3,50. Показують. Просто показують. Бачите, нарізали, що вона не гнила. Ну, з неї виходить два. Бачите, два тих. Це була пера. І корінь сельдерея такі 20 гривень. Такий гарний 18. Переважно перший ряд від вагової, це продають тут корінь сельдерея. Така середня 8 гривень. Крупніша по 9. І теж є така наряду по 12. І є ще така на 3, якщо на тонаж можна договоритися, теж зараз сажати. Це перший ряд від огової. Кабачок краще 30, а трохи другий сорт 15, говорять. І знайшов ще огірочок 50 гривень. І є непогана цибулька ще на ряду. 4. А борщовий? 10. І такі у вас? 6,7. 6,7. Солодкі, добрі. І такий красавець, бачите, яка цибулька, 80 гривень, ну красиві. А салат? 30 гривень. Цибулька красива. Оце з сіменом, бачите, насіння, з насіння вирощена. Посадили насіння, видно, бачите, маленькі. Ось така цибулька. І така красавиця, кажуть, по 15. І така красавиця, бачите, по 25. Якраз на картопляний ряд, де часники, тут стоїть постійно вони. Ось такої красавиці. А тепер, дивіться, теж, бачите, привезли, ну дуже красиво. Одна в одну, одна в одну. Хлопці питають, чи є фура, фури немає. Я говорю, що не бачив, бо їхав сюди якраз. І вона красива, ну каже, хоч би по 6 здати, це вони просять.
хочуть, як то кажеться, але бачите, красива капуста, дуже красива. І одна точка на картопляному ряду, це варсена, і є такий чесночок, дрібненький, 25, трошки більший, 60 гривень. Кому треба, будь ласка. Кавуневий ряд, отака Молдова, непогана, бачите, ще свіженька, 26 гривень. Кому треба, будь ласка. Є виноград. І по цитрусових покажу, 45, 50, 35 апельсин. Є ще й мандарини, навіть 50. 35 такі. Бачу, розходяться. Тут стояли різні. Беруть. 60. Перець. І такі ще є. 57. 35 огірочки. Це все на опт. Здравствуйте. Такі. Апельсин 55. 45 вишенка, оливи, печериці, шампіньон 48 і є по 46. Такі ціни ще в нас. І на ряду ще є 30 така. Така груша по 25, а лимон? 24. І апельсинчики у вас? 30. 30, ну непогані, бачу, беруть в них. І є у вас гранат Азербайджан? Гранат 33. 33. І хурма? 20. 20. Це вже яблучний ряд. І на ряду яблука. Такий чемпіон. Є по 6,50 є. А дрібніші по чому ваші? 4,50. І яблук багато. От така ситуація у нас з яблуками. Яблука стоїть від 4,50, як говорили, до 9 гривень. Джарамін 15 гривень стоїть. Це одне яблуко, яке дороге. Яблука є різні, каже. Сорти є різні. Груші гарні. Перед Новим роком навезли. 20 і 21 киргизка. Пошли машину, виділи. Яблучний ряд. І фасоля тут є на ряду від 42 до 62. І нас середа, 14-го. Я б не сказав, щоб дуже багато є. Оце є загрузочна площадка. Пару фур, пару босів. Може ще під'їдуть на п'ятницю. Така ситуація у нас. І така ситуація. Товару дуже багато. І попавши на одне сівління, теж в нього все є. По сівліннях номер телефона, кому треба. Значить, в нього тут все є. Що хочете. По цінах його знайти по цьому. Навіть чимчає. Чамчі. Кавунчик. У них ще є, бачите, яблука різні, зверху лимончик, і є у них голубці такі, питаючись їх всередині, просто морква. Кавун. І такі ще є. І каже машина, що співпрацює з Нової пошти. Зараз ближче покажу їхню фірму. Де хто питає, чи самі роблять. Ну, такі, якщо побачите. Бачите. Можете подивитися. Капуста різна є. Різна. Телефон я вам показав. Дзвоните, знаєте. І такий другий ряд теж ходять. Ну, є товару багато сьогодні. На цьому я буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові. Підписка. І... лайк для Ярика.